Генерал-губернатором Канади стала жінка-астронавт новим генерал-губернатором Канади, який офіційно представлятиме інтереси королеви Великобританії і де юре буде главою держави, стала 53-річна жінка астронавт Джулі Паєт. Урочиста церемонія її інавгурації відбулася 2 жовтня в залі засідань парламенту в Оттаві. Передає у Крінформ. Згідно з процедурою, генерал-губернатор Канади призначається главою Британського королівства за порадою чинного прем'єр-міністра країни. Відповідно до Конституції, ця посада має дуже широкі повноваження. Так, генерал-губернатор приймає присягу у прем'єр-міністра і членів його кабінету, має право розпускати парламент і оголошувати вибори. А також затверджує всі закони. У той же час на практиці він переважно виконує лише представницькі функції. Як зазначається, паєт за освітою, комп'ютерний інженер. Проте у 1992 році була відібрана серед 5330 бажаючих і стала астронавтом. За свою космічну кар'єру вона брала участь в двох місіях на міжнародній космічній станції і працювала головним астронавтом Космічного агентства Канади. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що командувачем Збройних сил США вперше стала жінка за матеріалами сайту Ньюс.